Фестиваль «Червона рута» та «Шоколад Корона» представляють. За підтримки Всеукраїнського об'єднання демократичних сил «Злагода» 26 червня Європейська площа. Заключний гала-концерт переможців «Червоної рути 99» до Дня молоді. Інформаційні спонсори. Генеральний студія 1+1, головні ТРК «Ера» та журнал «Єва». Офіційні журнали «Lux International» і «Панорама», а також телекомпанії ICTV, КТМ, газети «День». Побачите, що є найкращого в цій країні за останній період. Це дійсно найостанніші досягнення сучасної української музичної сцени. Будьте готові! Ось так, потужні дівчата, ви вже чули про них, тому що розголос після фестивалю про цих дівчат, про цю команду просто був небувалий. Це дійсно явище, нове явище в сучасній модній українській музиці. Пісенька називається «Гоголь-моголь, танцюйте разом!» Привіт, ми потужні дівчата! Де ваші ноги, де ваші руки, де ваші руки, де ваші руки? Я не бачу допомоги! Thank you.
цьому вона запам'яталася, така надзвичайна собі. Зустрічайте і вчіться трішечки танцювати так, як роблять це вони. Кот Мар'яна! Привіт, Кирія. Я хочу вас. Thank you.
сцені з'явився гурт під назвою «Далеко». Ці дівчата мандрують не близько, недалеко, аж до небокраю. І це буде дійсно так, особливо після того, якщо я зараз скажу всім офіційно, що на цьому майдані вперше в Україні зроблений такий найкращий звук, котрий має аж 180 кВт. Зараз тут гурт, який має назву «Автентичне життя». Ось так, мене чекають нарешті автентичні зараз з'являться і покажуть вам, що таке справжній драйв, тому що в них пісенька саме така про хорошу, веселу енергію. Вона така смішна, кумедна і називається «Пережи свою межу». Отже, дивіться, що зараз буде. Привіт! Добрий вечір! Thank you.
моя меча. Я знаю, що зараз буде великий хороший блок танцювальної музики, і тобі залишається оголосити, хто наступний. То буде Ліза Олена. Вона хоче співає «Сумую, сумую вночі». Тут, на цій сцені, зустрічайте Ліза Олена. Донецьк. Я сни дорогу, каже, полечу я на землю.
з нами. Ось така от вона. Так ось зараз буде знову продовження танцювальної музики. І ці хлопці з міста Дніпропетровська, вони приїхали для того, щоб трошечки показати, як танцюють, як розважаються в Дніпрі. Саме зараз ви це відчуєте. Я запрошую на сцену команду ДНД. Вони називаються так само ДНД. І зараз ви чуєте. Зараз буде хіп-хап з міста Дніпра. Ось такі, бачите, кудлатий хлопець. Ноу! Давай, починайте. І на цій сцені вже з'явилися Los Динамо. Пісня називається Комбайнерос. Yeah.
Бо зорія у цій пустелі, за тракторною бригади ще кричить галай. Давай, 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 я тільки мовчу, за дівок мовчу. А я балдію, як отете, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Із рота року п'ять смердить горівка. Ой, трапилась до мене та нормальна дівка. Та з тракторної бригади, що кричав галай. Давай, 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 я тільки молочу, за дівок мовчу. Ще гайки кручу, а папірос пачу, гроші получу. А папірос бачу, а папірос бачу, а папірос бачу. Хмару загальмуй, молодість рятуй, дома буде борщ. Екобай не розйобав, йобав, йобав дощ. Хмара не дарма, сили вже нема, дома буде борщ. Ви почуєте музику ностальгію за минулим, музику великого міста, і то буде гурт ГДР. Зустрічайте, Кам'янець-Подільський.
Що бігти швидко, швидко, вільно. Хай заб'ється вітер в коси. Врешті-решт ставати справа. Стати непомітним. Краще вище, вище в синє небо. Я лечу назустріч сонцю. Хмари, скелі, шлях далекий. Трохи небезпеки. Біля Верховної Ради останній чоловік махає мені весело рукою, це приємно. Невгамовна рухливість – то гасло наших наступних музикантів. MC Фіра! Гурт MC Фіра! MC Фіра, ось вони, ваші ручки! Ей! Кіде! Thank you.
золото сяє. Я би на дворі давно вже чекає. Носі лоскоче, руки твердять. Ми до дверей ясного гребля. Тепер на шлемах хати і грати. Грати не грати, брати не брати. Іван не в мирі, на мене лає. Двері відкрива, дома співаю. Фіра! Ну, ану, читаюсь тут. Портик тичане. Все так, майже правильно. Портик тичане, гурт Forest Gump. Ось вони на сцені. No!
Прапорчик і гурт Forest Gump. Час оголошувати наступних виконавців, мені здається, вже підключилися, ми можемо починати. Отож, вони називаються «Аероплан». Земля твоя, земля твоя, земля твоя, земля. We'll be right back.
зустрічаємо, вітаємо Ганна Басаман і балет «Мік». Мушу вам сказати, люди, про те, що Червона Рута завжди з самого початку користувалися тільки живим звуком. І це було завжди, просто вони робили будь-які якісь концерти чи тури. Це було тільки все наживо. І все те, що стало модним останнім часом в Україні грати наживо, Червона Рута робила давним-давно, просто з самого початку. Так ось і в цьому, навіть в цьому є різниця цього фестивалю від всіх інших, щоб ви просто це знали. Тому все є чесно, все є насправді. Це є реальні голоси і реальні гітари, живі барабани, і просто все є по-справжньому. Ага, отак от. До речі, цей концерт, який проводиться на Європейській площі у День молоді, то, напевно, буде класна, гарна традиція. Щоліта зустрічатимемося, так? Чудово!
А от ти знаєш, що, Юрасику, «Червона Руда» – це взагалі був перший фестиваль, який розпочав концерти на Майдані Незалежності. Так, я знаю, що це було дуже важко, і ніхто не хотів дозволяти. Це чиновники були такі дуже смурні і казали, що ні, молодь, ми не пустимо сюди, тут був пам'ятник Леніна і таке все. Але Рута була перша, котра це зробила і довела всім молодим про те, що дійсно такі концерти можуть відбуватися на найбільших майданах. Рок-концерт українських музикантів освятив митрополит Мстислав. Це було вперше в історії України. І виявляється, рок-музика, каже, що то бісовське дійство, ні. Рок-музика – це духовність. Певним чином переконує гурт, який з'явився вже на сцені. Це гурт «Містерія». «Містерія». І я думаю, що вони зараз мають заспівати якусь таку ліричну пісеньку про маму. Новий рок у вас! Новий рок України! Життя моя перша мить, це моя земля, що прийшов змінить, поділити всім по честі. Але я не знав, де яка вона, яке щастя, мамо, мамуня. Чому ти сумна? Може, йде війна, може, ти одна на землі мене чекала. Покажи мені світ, який душа моя шукала. Мама, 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 мама. Трохи стану більше, але я боюсь, він не зрозумів, зробить мене іншим. Аплодуємо! Хлопці!
всі на Європейській площі. Ану, покажіть, де ви є. Вон там вони всі. А, чорт, ми програли, люди. Я бачу класного хлопця, який зараз один вставить всіх дівчат. Сашко Положинський, ану-ка. Ану, всі разом на Майдані, дайте звуку! Ж пісенька «Шило на мило». Основний показник, ану! Привіт, Київ! Основний показник – «Червона рута». Не «Червона рута», це основний показник! Де ви є всі разом? Поміняємо трошки разом з вами! Shoot up!
головний показник Луцьк. Ти знаєш, що робила публіка у Дніпропетровську? Ти не пам'ятаєш? Ні. Вона на фінальний концерт приносила з собою лопатки, аби робити підкопи, потрапити на шоу Червоної Рути. Вам не треба нічого брати, ви просто відтягуєтесь, танцюєте і пам'ятаєте, що то є Червона Рута 99. Добрий вечір, Київ! Вас вітає гурт 200% свободи з міста Чернівці! Йоу! Хоу! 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 Добре! Наша перша річ так і називається 200% свободи. Ви готові? Алло! Є у владі вже даючи нам поради, коли не для Україна, пану свободна коліна, нам не треба ваші згоди щодо нашої свободи. Треба, не треба, не треба, йо! Хоп! Київ, вас не чути! Відкрий свої очі посеред ночі, і гола правда спалить тобі очі. Хтось продає твою батьківщину, знову втрачаєш свою країну, йо! Українські очі, це ваша мрія, українські очі, українські очі, українські очі, це ваша мрія, українські очі, українські очі, українські очі, це ваша мрія, українські очі, українські очі, українські очі, це ваша мрія, українські очі, Я вас не чую, Київ. Київ, заради свободи, проти зради. Йо! Київ, заради свободи, проти зради. Йо! Йо! Досить чекати країни подій, не час. Збирати каміння, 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 час. Збирати каміння. Прекрасно! І тепер ми можемо продовжувати. Оголошуємо наступну команду. Вони називаються «Дев'ятий снайпер». We'll be right back.
шляху, я по ньому пройду, я від тебе скричу. Застелися просто раном по моєму ти шляху, я по ньому пройду, я від тебе скричу. Я така, яка я є, все життя лише моє. Ти снайпер! Гей! Хоу! Гей! Хоу-хоу! Гей! Хоу! Гей! Чекін авто! Чекін авто! Чекін авто! Хоу! Гей! Гей! Хоу! Там чекін нігін авто! Чекін авто! Гей! Хоу! Можемо продовжувати далі. І я оголошую дуже класну команду із Чернігова. Називається «Димна суміш». Фанки! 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 Фанки, ха, а бомби падають, а чи були мені треба? Yeah.
літати. Це закрило очі, рознава ядерні бомби. Чи були вони треба? Молоді українці, кохайтеся, бо ми того варті. Більше танцюйте, більше знайомтеся, дівчата з хлопцями, тому що це є наш час, це є наша молодість, її не потрібно втрачати. І в такі дні, як День молоді, ми особливо це розуміємо. Зустрічайте! Пісенька називається «Іванна Хаммерман знищує віруси». Зустрічайте, ось він, Хаммерман такий іде, дивіться. Дивіться, страшний. Який вірус вийшов, зустрічайте! І не для тебе побитлося, як віточка.
чого не бачили, якщо не побачили, як перебує пальчики, хлопці, завжди мальчики, нервно під футболочкою, ковиряє голочкою, коли чекає в школі на подругу Колю. Дивіться в зірки, намокають дірки, раптом зовсім новий, поламався участковий, виправте чекання, греческе кохання, і хоча стоїть спокійно, все одно це дуже больно. Наркомана, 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 ой, та соля вилює. За хвилину зведені, з діркою посередині, вогнегасні труби, перестохли губи, а діліки літята, а женіхи нів'ята, ті ж платом ти закохались, обженились, ображались, летиш до подірки, замовкають дірки, там зовсім новий, поламався у закови, неправда чекання, греческе кохання, і хоча стоїть спокійно, все одно це дуже больно. Іванна. Вітаємо! Рожановська Тетяна повернулася до нас, повернулася до вас. Київ, я вітаю вас знов. Yeah.
злива, злива ваших емоцій. Харкін з пісенькою «Злива» Ред Попі. Пісня так і називається «Поразка», і виконує її знайома вам вже Тетяна Порчик і гурт «Форест Гамп». Thank you.
Тетяна Форчик і гурт Форест Гамп. Фу! Нам показують, що таке справжній брейкданс. DFC і Ліза Олена. Виконавець гурт «Автентичне життя». І зараз вони вам покажуть, що таке справжні танці. Тому готуйтеся всі ті, хто люблять танці, хто любить сучасний стиль життя. Давайте сюди до нас разом з «Автентичним життям».
треба в гурт «Автентичне життя». Ну що ж, ваші обласки, це гурт «Фреш». Я знаю дещо про тебе, Мила. І все це досить так зворушливо. Не треба зрікатися цього впливу. Я вже не кажу про можливості тіла. Марина, а хто тобі таке робити буде, як я? Дівчина Марина. Дівчина Марина. Дівчина Марина. А хто тобі таке робити буде, як я? Дівчина Марина. Сором'язливо. Дівчина Марина. Сором'язливо. Дівчина Марина. Сором'язливо. А хто тобі таке робити буде, як я? Дівчина Марина. Сором'язливо. Дівчина Марина. Сором'язливо. Дівчина Марина. Сором'язливо. А хто тобі таке робити буде, як я? Дівчина Марина. А хто? Thank you.
Дякую. Ваші оплески, ваші емоції – це світло! І зараз почнеться надзвичайна танцювальна музика із пісенькою «Комарно» ваші знайомі. Вони називаються «Speedway». Thank you.
Дуже чудово! Go! Yeah.
певно пора понуре пепере петицію. Оформимо петицію, пошлемо у міліцію. Нехай зайде позицію на нашу репетицію. Петиція, тереп, репетиція, тереп. Петиція, тереп, репетиція, тереп. Петиція, тереп, петиція, тереп. Петиція, тереп, петиція. Ви зараз отримаєте надзвичайну енергію. Потужні дівчата, ну, чекайте їх. Де ваші руки, де ваші ноги? Я не бачу допомоги! Yeah.
куди вдасати, на дворі мороз, вдасати не можу. Пусти до хати, будем вдасати, а хаті тепло, вдасати красно. Здається, заблукали, де все люди позникали. Ані стежки на крові, ані сліду від ноги. А коли ви скидували, зовсім іншої співали. Звідки далася диба, наша пісенька нова. Ей, дурний, може, панок, хоче пиша війну, ти ж біля молодіжня, це такий новий станок. Ей, дурний, може, панок, хоче пиша війну, ти ж біля молодіжня, це такий новий станок. Тільки бачим пусті хати, пусті хати нема брати, для кого ж тепер співати. Вибачає, забрали, помирали ще усюди. Гомер молодь за тебе, вибачаємо тебе. Едем пиво, це панок, потім ми собі вино, це завдиля молоді, це такий новий станок. Для молоді не те такий новий стану. Наступна команда з Дніпропетровська, абсолютно така танцювальна, весела, енергетична, така як треба на сьогоднішній день. Спеціально для вас українська молодь. ДНД! ДНД! Ну! Пішав низько, стане прилівляли, лякували, чорні воли, цих вам давали, ми помирали разом. Цих до ночі шли образи, у тому чорному місці, де чоловічі стихи. Ви померла, та до родини мати, що тебе любила, та батька, що тебе забув, коли мала, ти ким де був. Коли мене сидів, ти був образи разом, не забув, ти не забудеш, як ніколи, доки горе буде в морі. Батьки помирають, батьки залишають. Ти загоні, та й думає про волю, про рідною хату. Тяжко
важко розмовляти, вже нема кого кохати, так не можна зіти жити водом. Ми тяжко мальчі, мені тяжкі діти, я не можу так більше, я хочу відпочити. Батьки помирають, батьки залишають, а діти завжди страждають. Доки ти завжди страждають, доки ти завжди страждають. Батьки помирають, батьки залишають, а діти завжди страждають. Доки ти завжди страждають, доки ти. Один, два, три, поїхали! Батьки відповідають, помирають, залишають. А що мені робити? Сумець немає. Батьки помирають, батьки залишають. А діти завжди страждають. Доки ти завжди страждають. Діти завжди страждають. Батьки помирають, батьки залишають. Діти, вони завжди страждають. Доки ти завжди страждають. Діти. Плаче чорна мати, бо нема у неї хати. І діто з ним осоди, я її страждає. Я маю цьому кренту, що це не кохає. Я є до тебе жаль, де я її страждає. Не маю цьому кренту, що це не кохає. Батьки помирають, батьки залишають. Як діти завжди страждають. Доки ти завжди страждають. Доки ти завжди страждають. Батьки помирають, батьки залишають. Тут діти, що не знали материнської любові. Тут є те, що звикли, здаки вже до болю. Але це мій рідні дітя, він не тікне не в окроші. Я свою дитину не залишу. Ні за що свою дитину, свою родину не залишу. Ні за що. Київ! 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 Зараз буде друга пісня про Микола! Та не
котий брат його нічого вже не зробить. Нічого вже не зробить. Піду допоможе тільки Боже. Боже, а може, може і те, що цікава твоя рожа. Рожа, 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 рожа. Микола, Карим Микола, про Бог не Микола, Микола. Найбільш танцювальна, на мій погляд, командочка. Я думаю, що ви з цим згодні, правда чи ні? Вам сподобалося це? Гей! Всім разом! Гей!